Вітаю вас! Відкритий продовжує свою роботу. І наразі з вами прес-центр. Я його ведуча Руслана Козиряцька. І сьогодні проговоримо про те, що у Дніпрі презентують унікальну історично-економічну гру про місто «Дніпровський пан». І сьогодні у нас в гостях Сергій Матусов, автор гри «Дніпровський пан», Владислав Пендерак, співавтор гри «Дніпровський пан», та Сергій Антох, співавтор гри «Дніпровський пан». Отже, хто буде говорити перший? Ну, давайте почнемо з мене, Вам слово, напевно. Сергій. Ми створили цю гру з певною місією, оскільки насправді ми створюємо вже ігри про регіони України другий рік. На черзі в нас стояло Дніпро планами. І місія нашої гри як продукту – це збереження і відтворення історії і культурних особливостей кожного регіону України у форматі настільної гри. Чому настільна гра? Бо, певно, це такий продукт, в якому можна показати регіон зі всіх абсолютно сторін, починаючи історію і закінчуючи сьогодення. Відповідно, ми взялись за розробку. Це було складно. Це було складно, починаючи з моменту, що я особисто не володію знаннями історії міста. Мусили звертатись до різних спеціалістів, але кінцевий продукт зараз у нас тут знаходиться. Ми дуже задоволені тим, що в нас вийшло, і в принципі, далі будемо слухати вже відгуки жителів міст як Я знаю, кінцевих що у вас споживачів. цікава саме з Дніпром історія, так як ви знайшли взагалі своїх консультантів. Розкажіть, будь ласка, трошки докладніше про це. Ну, про це розкажу я, бо я цим займався пошуком якраз консультантів, бо хлопці мали одне завдання, я мав друге завдання, ми це разом робили. Якби Владислав, мій партнер, ми розділили обов'язки, і в нього було завдання з Сергієм знайти якби партнерів, фундаторів гри, тобто підприємства сучасні Дніпра, які згодились би стати учасниками гри, підтримати їх хто фінансово, хто там на умовах якоїсь інформаційної підтримки. Ну і хлопцям сказало, у вас нічого не вийде, коли вони приїхали. Вони трошки були засмучені, воно якби не рухалось. І йшов час, і тут Влад дзвонить, нас пішло, нас підтримає той, каже, ми своє завдання чітко виконуємо, ти берись за створення самої гри. Я сів, подумав, як мені це зараз робити, я не володію ні історією, я в принципі в Дніпрі не був особисто. Я думаю, що ж мені робити? Я вирішив звернутися до соціальних мереж і зробити такий нестандартний формат створення продукту, просто запитати в дніпрян, як ви бачите гру? От ми робимо гру про Дніпро настільну. Як ви її бачите? Що ви хочете в цій грі там купляти, вивчати? Розкажіть нам, як авторам гри. Таким чином я опублікував світлину з грою попередньо, і ця гра якби розлетілась між людьми. Публікація набрала близько 1000 вподобайок, сотні коментарів, і люди, в принципі, кожен висловлював свою якусь думку: давайте Кодицьку фортецю, давайте вежі Дніпровські, там набережну, і починали розповідати про міст. І я за рахунок цього формату зміг дуже багато інформації цінної назбирати. В людей навіть виникали дискусії, вони між собою спілкувались. А давайте то додамо. Вони починали там навіть конфліктувати, кажуть, а цю локацію не потрібно додавати, а цю локацію точно треба. І найважливіше в цій публікації це були знайомства. Я особисто побачив коментар від Світлани Павленко, вона замісник директора музею історії Дніпра. І вона, ну тобто, всі давали якісь варіанти, як має виглядати гра, а вона конкретно написала: а хто вас буде консультувати з історичної точки боку? Тобто ви написали, що гра буде історично-економічною. Хто буде вам надиктовувати цю історію? Я думаю, пані Слан, напевно, ви розпропонуєте. Ми з нею списались, вона радо підтримала проект, сказала, що давайте працювати. Я вам буду надавати всю необхідну інформацію, яку від себе, від музею ми можемо надати. Ну і ми почали працювати. Так і складалась фактично історична складова гри. Я можу за неї бути впевнений, бо вона зроблена спеціалістами. Це не Вікіпедія, це не Google, а це дійсно спеціалісти, які працювали над історичним наповненням. Далі ми
продовжили серію постів. Вони так само набирали там сотні вподобайок. Ми питали, в чому має бути одягнений наш пан, так, як обличчя бренду. Нам так само приклади костюмів кидали в коментарі. Ми обирали серед них, так само консультувався з музеєм історії Дніпра. Далі ми випускали там різні пости, питали, хто має бути героями гри, які мають бути персонажі, як вони мають виглядати. Там було дуже багато жартівливих персонажів сучасних міста, скандальних. І ми посміялися, але ми мусили рухатись далі, оскільки гра – це серйозний продукт, а не, скажімо, просто для веселощів. Для нас це місія, яку ми виконуємо, про яку я сказав на початку. Тому ось так, скажімо, на 90% сама гра була створена за допомогою Facebook, сили Facebook і сили репостів. І небайдужих дніпрян. Так, і дуже люблять своє місто, які настільки з натхненням розповідали. У мене таке було враження, що я десь сижу поруч, і дуже багато людей, і я в них запитав, розкажіть мені, чим славетне Дніпро, і вони мені почали розповідати дійсно круті історії. Скажіть, будь ласка, от як ця гра працює і на основі чого вона була створена? Чи це ваш унікальний продукт? Тому що я так розумію, що це своєрідна альтернатива монополії. Чи я помиляюсь? В коментарях так само на Фейсбуці дуже багато людей питали в нас, яка буде ігрова механіка, про що гра. Тобто ви створюєте гру, настільну гру, ми розуміємо, що вона має бути або на щось схоже, або вона має бути конкретно унікальна в своєму роді. І так в нас була місія створити масовий більш продукт, щоб кожен дніпрянець зміг зіграти цю гру, йому було цікаво в неї пограти. Щоб будь-хто, хто не знайомий з настілками, міг так само її зіграти. Відповідно, у нас ще був який нюанс, що ми це почали опитувати після того, як Владислав з Сергієм вже завершили етап долучення партнерів. А це означало, що вони давали певні обіцянки, які треба виконувати. Якщо ми підемо крок вліво, крок праворуч, скажімо, зробимо не таку механіку, яку обіцяли хлопці, це будуть якісь там додаткові проблеми. А ми хотіли і витримати слово, і зробити гру цікавою. Ми одразу обумовимо, що це не клон Монополії, це є гра про Дніпро. І чому це альтернатива Монополії? З Монополії було взята можливість придбання підприємств і їх розвиток. Проте дуже багато речей було створено нами. Чому ми взяли щось з Монополії, чому вона відіграється по принципу, що треба щось купувати, через те, щоб було легше людей ознайомити з нашою місією. Бо якщо ми б створили якусь важку ігрову механіку, в якій було б важко з самого початку розібратись, ми б дуже багато людей просто від себе відштовхнули. І це би був не той продукт, який би ми хотіли зробити. А все ж таки, якщо ми пропагуємо якусь певну місію, то ми, відповідно, мусимо зробити так, щоб ця гра була зрозуміла всім. Її можна було просто пояснити. Тому її частково, по певним правилам, можна почати грати як монополію, але за стандартними правилами продовжувати вже не можна. Бо дуже багато є моментів, нюансів, які є авторськими нововведеннями, за рахунок яких гру хочеться перегравати, гру хочеться з новою компанією розіграти. І в деталі не буду в подробиці ці вдаватись, бо надзвичайно багато є правил всередині, але це вже під час гри будуть люди дізнаватися. Скажіть, будь ласка, чим обумовлена назва саме «Пан»? І я ж так розумію, в кожного регіону своя назва, так? Ну, там додається приставка там «Дніпровський» регіон. Чи ще якийсь? Регіон додається, так. Кам'янський, Тернопільський. І чому «Пан»? «Пан» з самого початку нам потрібна була назва для гри, яка би несла якусь культурну цінність. Були багато варіантів, чому зійшлись на пані. Пан – це є українське звертання, пан-пані. Тобто воно йде від цього, тобто паном може бути кожен з нас. Я пан, ви пані. І відповідно ми взяли за основу пан як звертання, яке використовується в кожному регіоні нашої держави, як за основу. А дописуючи регіон, це вже відповідно, якщо це дніпровський пан, то культурні особливості, історія, наповнення, одяг пана як персонажа повністю асоціюється з Дніпром і тільки. І відповідно,
Таким чином ми прагнемо ще популяризувати нашу українську мову в ненав'язливому форматі, в цікавому, щоб всі знали, що наша мова є красива, милозвучна, ніжна, і таким чином так само популяризувати українську мову. Ще одна місія, так розумію, це в якимсь чином об'єднати вітчизняний бізнес. От як ваша гра цьому сприятиме? Я думаю, що так як працював більше з бізнесом Владислав, я хочу йому передати слово, він. Ну, насамперед, подякую дніпрянам за підтримку проєкту. В двох словах розкажу про те, як ми підключали, вже перейду до вашого питання. У нас це досить почалося круто, в тому плані, що ми приїжджали попри готель з Сергієм, це парк-готель. Ми зайшли в готель, нас зустрів Віталій, і ми розказуємо за проєкт. Поїдь, він каже, хлопці, я вас підтримую, і це перший наш партнер, який дав нам проживання. Ми 15 днів проживали, і після того почали їсти по різних партнерах, підключати. Досить все було важко, багато було відмов. Ми розчаровувались, і в принципі був такий період, що ми думали, що вже будемо вертатися в Франківськ і збирати кошти, щоб парк-готелі віддавати за проживання. Але в певний момент ми познайомилися. Це Сергія була знайома. Да. Вона Анна Кодля, да. Да, вона з туристичного відділу. Департамент туризму. Да. Да, вона нам дала такий, як сказати, старт. Ми познайомилися з власником Kiddy Suite, і після того в нас досить активно почались підключатися партнери. Інтерпайп, Конфі, Біосфера. Тобто досить і за місяць часу ми повністю підключили всіх партнерів і повернулися, як сказати, вже додому. Яке у вас було питання? Питання було таке, що як це об'єднує вітчизняний бізнес, от ваша гра? Ну, не можу вам так відповісти. Ми скажемо на прикладі, можна я скажу на прикладі. Так як в нас є 13 регіонів вже, і в кожному регіоні є багато бізнесу, ми допомагаємо бізнесу з різних регіонів, в принципі, на базі гри, якби це смішно не звучало, ніби гра, так. Але підприємства між собою в нашій грі, на платформі нашої гри, між собою спілкувались і навіть доходили якихось певних взаємовигідних домовленостей. Тобто там партнер з Закарпаття, я пов'язав з партнером, який у нас в місті Львові, вони між собою сконтактувались і почали працювати. А це просто було на засадах гри. І гра – це якби така платформа, що в цього бізнесу, у всіх наших там понад 300 партнерів є якась платформа, на базі якої вони можуть познайомитись. І це якось як такий теж клуб певний закритий, в якому є не кожне підприємство міста. І ми якби ділимось цими контактами між підприємствами, коли їм щось потрібно. І це виходить дуже вигідна співпраця в усіх напрямках і нам, і їм. Тобто таке собі ком'юніті, я правильно розумію, виходить само собою. Неформальне ком'юніті. Тобто формальності в нас немає. Тобто, що це там бізнес-клуб, наприклад. Тобто на засадах гри ви об'єднуєтесь бізнес-клуб. Хоча в нас в планах. Ми планували. Так, ми планували, оскільки в нас питали. Підприємства питали, казали, а у вас є там контакти в Луцьку? А ми кажемо, ну так і є. А можете мені допомогти? Там я хочу ресторан відкрити в Луцьку, мені потрібні зв'язки якісь там, з ким можна домовитись. Ми кажемо, там в нас є такий партнер, він займається якраз такими справами. Ми дзвонимо, так для нас це теплий контакт, бо ми гру там в Луцьку умовно реалізували дуже круто, всім сподобалось, всі задоволені. І ми зв'язали їх між собою. І в них виникла знову ж таки взаємо. У нас ще є цікава історія. В Чернівцях є клуб CBG. Ми підключили місто за один день. Тобто там збираються всі бізнесмени, які заробляють від $1000 в місяць. І запросили нас туди. Ми виступили і зібрали 24 партнера за один день. Тобто можна вважати, що ми місто закрили за один день. Так, тобто була така ситуація, коли нас запросили, як ми зустрілися з одним з співорганізаторів цієї спілки, йому дуже сподобалось, він сказав, хлопці, я в свою чергу, що вам можу порадити, запрошую вас на спіч, у нас там 60
людей, всі підприємці, якщо їм сподобається, тобто все залежить від вас, я вам даю можливість, у вас буде 5 хвилин. Ми вийшли за 5 хвилин і всі сказали, круто. І так в Чернівцях виник Чернівецький. Після того виникла ідея створити свій клуб і заробляти кошти. Трошки про цифри. Скільки ігор-партнерів та міст України вже сьогодні залучено до пана? 12 міст, 13 міст, близько 350 партнерів. І випущено близько 5000 ігор. Ну от я дивлюсь, у вас є, ви принесли зразок от Дніпровського пана, чи не могли ви трошки більше розповісти, як це виглядає взагалі? Так, звичайно, Сергій, думаю, розкаже. Це Дніпровський пан, це вже є наше повністю виробництво, ми його самі робили, бо крім ігри в нас до 12 областей, інших у нас були в картонних коробках. Це повністю вже наше виробництво, ми самі виготовляли, це перше. Граєка в дерев'яній коробці. Якщо можна його розверніть, щоб трошки так було краще видно. От оцей чолов'яга, він, власне, це як символ, так? Це пан. В нього є свій інстаграм. Він розповідає про легенди і міфи кожного міста, де він є або був. Відповідно, він вітає людину, він обіймає місто. Якщо ви помітили, тут культурні пам'ятки, ну, не дуже сучасні, а він їх обіймає, таким чином він пропагує нашу місію по збереженню історії. Тобто він її зберігає, він її обіймає, скажімо. На фоні ми бачимо тут панораму Дніпра, ну і все, відкриваючи коробку, ми вже починаємо поринати в саму гру. Дизайн також Сергій думав, тобто це ідея його. Нас на звороті дуже оце ігрове поле нас зустрічає одразу. І на звороті старовинна відкритка міста. Ми думали, ну дуже було багато варіантів, я пропонував одному з художників Дніпра, який відмальовує мурали, пропонував йому зробити колаж з муралів його та його друзів. Він сказав, що класна ідея, але він потім пропав. Тому ми не могли чекати і ми вирішили своїми силами. Я знову звернувся до Світлани Павленко з цього приводу, вона мені надіслала сотні відкриток, сказала, давайте вибирати. Ми обрали ось таку, яка зараз є в грі. Тут нас дуже гарне, намальоване нашою художницею ігрове поле, на якому розміщені і сучасні локації. Ну, в принципі, тут сучасне місто, але поміж цих всіх локацій є дуже різні такі цікавинки, як, наприклад, ми Карена згадували, є його міні-скульптурки. Ось, всі 8 на сьогодні, вони тут розміщені, їх можна знайти. Тобто, таким чином ми зробили максимально інтерактивне ігрове поле, його цікаво розглядати. Тобто, в цьому випадку, якщо ми вперше даємо нашу гру людині, вона починає розглядати ігрове поле там 10 хвилин. Просто розглядати, бо воно дуже деталізовано, тут є і пам'ятники, тут є торгові центри, тут є різні релігійні об'єкти. І це все, якби, створює мапу міст. От якщо можна, трошки поверніть на камеру. І таке ще питання. А скільки часу пішло на те, щоб розробити таку гру? Ну, власне, і скільки людей над нею працювало? Ну, ось троє з вами сидять, хто працював. Ще художниця, дизайнер. Ще в нас є людина, яка проводила погодження з комерційної частини, з нашими партнерами, так? Відповідно, це все зайняло в нас близько 9 місяців десь. Ну, скажімо так, сама розробка гри відбувалась з лютого як гри, середини лютого, але процес долучення партнерів, він був до початку локдауну, до цих всіх проблем, до Нового року. Якщо не помиляюсь, вересні ми поїхали і в жовтні, до жовтня, до кінця місяця. Там жовтень-вересень, да. Це було долучення партнерів, компаній-партнерів. Ну, досить повзломано. Як дитина, 9 місяців. Можна таку асоціацію зробити, пан народився, да. Як дитина. Пан, це ви плануєте зробити проєкт виключно в межах України, чи хочете і за кордон вийти? Якщо можна коротенько, бо в нас ефірний час вже спливає. У нас є гра про Лоць, польське місто. Зараз розробляється ще 3 гри про польські міста. Вроцлав, Троємясто, це Гданськ, Гдиня, Сопот, це як, більше як регіон вже йде. І Бялисток. Це є польські міста. Там так само пан, бо це є польське звертання. Відповідно, він так само переодягнений, там все польською мовою, відповідно, поляки роблять. Тобто я знову ж таки звертаюсь до таких самих уповноважених органів, як
Ми робили це в Дніпрі, наприклад. Так, і ми розробляємо польські міста. Україну всю плануєте зробити? Звісно. Ну, від Закарпаття до Харкова, від Харкова до Одеси і всі регіони. Скажіть, презентація сьогодні буде цієї гри, це відкрита чи закрита, чи можуть туди відкрита. Потрапити наші колеги-журналісти? Вона відкрита для всіх бажаючих ознайомитись з грою. Проходитиме вона о 6-й годині сьогодні, 7-го числа, в культурно-діловому центрі «Менора». Ну що ж, дякую вам таку розлогу розповідь. Я нагадаю, що сьогодні в прес-центрі відкритого були Сергій Матусов, автор гри «Дніпровський пан», Владислав Пандорак, співавтор гри «Дніпровський пан», а також Сергій Антох, співавтор гри «Дніпровський пан». І, власне, говорили ми сьогодні про те, що у Дніпрі презентують унікальну історично-економічну гру про місто «Дніпровський пан». Залишайтесь відкритим і до зустрічі.